метою убезпечення наших працівників, наших адміністраторів від розповсюдження нинішньої хвороби, інфекції COVID-19, за ініціативи міського голови, було встановлено нам захисні екрани, встановлювали їх на День Незалежності України 24 серпня, тому що не робочий день, як ви бачите, в нас людей дуже багато, будні дні, коли ми працюємо. Виділили кошти, ну там практично 9 тисяч, було багато пропонуючих, які могли запропонувати, ну були більші ціни. Дякуємо підприємцю Рибаку Максиму, він за 9 тисяч встановив повністю всі на 9 столів захисні екрани. Звичайно, це забезпечує захист як для наших працівників, так і для відвідувачів. Незважаючи на те, що у нас, звичайно, тут зелена зона, якби нема такого розповсюдження, але ж дуже багато приїжджають із Києва і багато з інших міст, із Західної України. Все рівно відвідувачі в нас є з інших міст, де трішки більш розповсюдження йде інфекції. Тому, звичайно, ми так би, додатковий захист вже маємо. Ми, коли була так категорична карантин, працювали в скороченому режимі, буквально в нас прийом був до обіду. І, звичайно, що люди, їхні проблеми нікуди ж не поділися, вони залишились. І в червні місяці ми повністю почали працювати в звичному режимі, незважаючи на те, що була вказівка починати з 10-ї години, як працює пенсійний, соцзахист. Ну, я вважаю, що це недоцільно в нашому місті, тому що люди все одно приходять на 8 годин. Як вони приходять пенсійні, вони приходять і в соцзахист, вони з 8 годин вже біля дверей всі і дихають один в одному в спину, в груди. І звичайно, це ще погіршило ситуацію, тому ми не працюємо з 10-ї години. Ми як працювали з 9-ї, в п'ятницю з 8:30, так ми і працюємо. І людей зараз літом трішки більше, тому що всі ж вирішують ці проблеми. Щодо послуг, у нас 4 послуги додавалися – це управління соцзахисту. Там планується взагалі соцпослуги соцзахисту надавати тут. Ну, на даний період, поки в нас надаються 4 послуги, що буде далі, потім ми побачимо. Як все, тому що ви ж бачите, людей у нас дуже багато, і якщо ще всі прийдуть ті, що зараз знаходяться в соцзахисті, то буде дуже багато. Десь від 1,5 до 2 сотень людей в день у нас проходить. Найчастіше це звертаються, дуже багато людей зараз оформляють нерухоме майно, продають квартири, ну більшість продають. Купують, продають, і людям треба виписатись, людям треба оформити, зареєструвати це майно. Але, як завжди, у нас прописка-виписка – це саме часті послуги і надання довідочок. Довідочок для нотаріуса, для проведення всіх нотаріальних дій, довідочки в комунальні служби, субсидії, довідочки про реєстрацію місця проживання осіб. Хочу звернутися до громадян. В нас проходить запис на прийом за телефоном, в телефонному режимі. І люди записуються в основному з 9 до 13 години, йде люди по записі. Велике прохання приходити після обіду, хто не записався.